І знову добрий день. У прямому етері телеканалу АТР програма «Бугунь». Сьогодні я її ведучий Айдар Мождавець. Це моя друга година в етері прямому. Я нагадую, що це саме прямий етер. Ви можете телефонувати за телефоном, за вайбером, як вам завгодно. І ставити свої запитання, ваші репліки, думки, якщо вони такі змістовні. Телефонуйте в студію, тим більше, що в мене в студії людина дуже відома. Це не оціночне судження, так? Це просто найпопулярніший український блогер. Не знаю, як ти ставишся до цього слова. Борислав Береза. Як є. Вітаю, Дере. Блогером бути нормально? Дивись, ти ж депутатом був. Ні, це сучасний світ. Більше того, якщо тебе читають не те, що ти депутат, а зважаючи тільки на те, як ти пишеш, що ти пишеш і про що ти пишеш, це визнання. І мені подобається, що людям цікаві мої думки, бо інколи дивишся, там у когось 100 тисяч підписників і 3 лайки. Або жодного перепосту. Тому що людям не цікаво, або взагалі-то боти. А от коли тебе читають, цитують, коментують, і ти маєш вплив на точку зору влади, більше того, коли влада тебе моніторить 100% і реагує на тебе, це непогано. Можна бути блогером. З'ясовується, що блогери в Україні можуть впливати на суспільну думку і на владу інколи більше, ніж деякі провладні народні депутати. А ти відчуваєш себе більш впливовим зараз, чи в той час, коли ти був депутатом? Дивись, тоді я приймав участь у процесах, які допомагали Україні. Парламентська асамблея Ради Європи, комісії, які я очолював, робота комітету з протидії корупції. Під моїм керівництвом моя команда більше ніж 140 законопроєктів, в яких були схеми та корупціоногенні фактори, змогла збити. І це не стало законами. Схеми стають законами, і тоді не можна нічого зробити. Тоді я приносив суспільству пользу практичну. Зараз я не даю владі розслабитись, і я висвітлюю те, на що треба звертати увагу. Ось ти так формулюєш свою роль, так? Тобто ти... Я займаюся просвітницькою діяльністю. Теж мені народоволець. Фактично, дивись, треба людям роз'яснювати, що відбувається. На пальцях. Інколи так. Я недавно зустрічався зі своїм викладачем, який мені сказав: Бориславе, ви стали дуже просто писати. Я говорю, що це значить? Таке відчуття, що ви людям хочете щось розживати. Я кажу, так і є. Говорить, ні, ви повинні навпаки людей підіймати. Я кажу, дивіться, як тільки людині сложно прочитати, що в заголовці, вони не будуть читати далі. Це закон журналістики. Так, саме тому я пишу так, щоб люди могли зрозуміти, їм подобалось. Але інколи я пишу для себе. І тоді я бачу, що це, знаєш, відверто, сприймається дуже важко. Тому що людям вкрай важко продиратися через термінологію, вкрай важко продиратися через деякі дефініції, і вони втомлюються і кажуть, ні, це важко, давайте щось попроще. На жаль, це так. А за що тебе постійно блокують на Фейсбуці? Останній раз це найцікавіше. Я розкажу, це просто дивно, бо я не знаю чому, але мене не блокують останнім часом. Дивись, колись Олександр Ольшанський, дуже відома в Україні людина, яка має вплив на інтернет-суспільство, сказав: Бориславе, якщо в тебе на сторінці з'являються боти, то хтось за це заплатив. Але якщо тебе починають блокувати, ти когось достав. Це ж саме. А сьогодні відбувається дуже цікава історія. Я дратую не тільки Ольгіно у Москві, а ще й владу у Києві. А ти просто бачиш це? Так. Ой, це дуже цікаво. По-перше, я бачу, скільки разів мене починають пригадувати за перебріком або тут. Більше того, я бачу, як на мене реагують слуги на ефірах. Я бачу, як... це дуже цікава історія. Я бачу взагалі, як на мене реагують провладні блогери. А також я спілкуюся з представниками Офісу Президента або партії «Слуга народу».
вони, як би так сказати, мене знають дуже давно і дають інколи ту інформацію, яку я би хотів отримати. Я її отримую. А через них я також дізнаюся про те, як на мене реагують пан Подоляк, Єрмак, Тимошенко, Зеленський. Не подобаєшся? Ну, це м'яко кажучи, ти дуже коректна людина. Я коректно. Да, а вони інколи використовують зовсім іншу лексику. Але ж я не $100, я не повинен їм подобатися. Я повинен їм вказувати на те, що вони роблять не так, де вони помиляються, щоб вони знов це не робили. Більше того, я можу сказати, що як це впливає. Ну, наприклад, президенту велика кількість експертів кажуть, треба їхати на острів Зміїний, тому що в нас є загроза про те, що Росія може його захватити. Президент ігнорує. Президенту експерти намагаються щось донести. Він не реагує. Тоді Борислав Береза пише великий розгромний текст в Фейсбуці, який перепечатують такі непогані ЗМІ з першої ланки. І президент через тиждень летить на острів Зміїний. Каже, ми тут будемо ставити заставу, тут поставимо кораблі, тут будуть те, се. От так це працює. Інколи треба мотивувати владу щось робити. Чому? Тому що владі далі кажуть, дивіться, якщо ви не зробите так, а це треба, це дійсно в інтересах України, Береза буде в це місце довбати кожного дня. Як він довбає про Трухіна, або довбає про компанію, яка з Білорусі возить, постачає в Україну електроенергію, яка підкоряється пану Арахамі, або про Клочко Андрія, який очолює комітет від «Слуг народу», і після того, як він став депутатом, в його родині закінчилася епоха бідності, і його родина почала скуповувати квартири, будинки, землю, все інше. Я їх всіх пригадую до тої пори, поки влада не починає їми займатися. От робота така. Або, наприклад, коли... Санітар лісу? Що? Санітар лісу? Ну, вовк такий. Вовк. Або, наприклад, я бачу, як завод «Большевик» коштує десь біля 5 мільярдів, або трохи більше. Ну, стільки готові гривень, да. Стільки за нього готові дати забудовники українські або закордонні. А в Україні йому чомусь Сенниченко, голова фонду держмайна, продає за 1 400 000 000. І тоді я починаю цю хвилю і показую, хлопці, це повторення Криворіж сталі. Почекай, Криворіж сталі. І от тоді пан Сенниченко спочатку розповідає про брудні яблучка і порівнює їх з своїм тим майном, який він продає. А я йому пояснюю, що майно – це не брудне яблучко. Яблучко треба помити, почистити, причепурити. І воно буде коштувати значно дорожче, так і з держмайном. І тоді він подає відставку. От так це працює. Владі треба кожного разу вказувати. Але тоді, коли я був депутатом, я вказував це як депутат. А зараз, як пересічний громадянин, чомусь читають українці. А ти дійсно українці. нікого, крім себе, не представляєш? Ну, я взагалі атакую тільки факапи. Або кажу владі, що мені подобається от те, що вона робить. От, наприклад, зараз я бачу холівари, такі священні війни про те, що ой, як погано, що змінилося меню в школах та дитячих садочках. Я навпаки впевнений, що це дійсно досягнення. І я впевнений, що це дуже гарна ідея. Реалізація, як завжди, скажімо, комунікація. Так, хромає. Да. Але це дійсно потрібно. Тому що якщо дитина нормально їсть у школі або в дитячому садочку, то вона не закінчує школу і не буде виглядати так, як виглядає зараз, наприклад, в 35 років той же самий Корнійчук, на якого дивишся і не можеш зрозуміти, що це. Ой, Корнієнко, вибач, будь ласка, Корнієнка. Або, наприклад, Стефанчук. Дивись, я можу казати все, що завгодно, але людина повинна розуміти, що з дитинства треба привчати людей питатися нормально. Ну, з дітьми це важко. Важко, але... Спробуй ось дитині щось нав'язати. Моя дитина їсть і крем-супи, і овочі. Ну, корисну їжу, ти хочеш сказати. Вона використовує майже дуже мало солодкого. Ну, тому що, дивіться, я пояснюю це на прикладах, я все показую. І взагалі, треба ж пам'ятати, не треба виховувати дітей, треба виховувати себе. Діти будуть все одно похожі на нас. Звісно. Якщо тато там котлету з соленим огірком і горілкою там. Я колись важив 147 кілограм. Боже.
Так, потім зброю скинув 50 кіло. І діти бачили це, і як важко це бачили, і розуміють, і тому не хочуть бути такими, як я колись був. І вони контролюють свою їжу. Тому я от тут хочу сказати, тут влада робить все як треба. Окрім комунікацій, і вона все ж таки перекладає велику частину фінансування на батьків. А для великої кількості українців, які не є заможніми, фінансувати здорову їжу дуже важко. Ну, але вона просто за замовченням дорожча. Так. Це ж не жир, не хліб там. Не сосиски, Так. це не булочки ті самі, це не тістечка. Але стратегічно це абсолютно Так, правильно. бо здорова нація починається з дитинства і з того, що ти їш. Давай перейдемо все ж таки Давай. до порядку денного. Сьогодні я вже не буду повторювати глядачам, вони навіть на окупованих територіях, і яких інші проблеми. І це соромно перед ними в першу чергу, коли в Україні таке відбувається. Під час окупації, під час того, що війська ворога стоять на кордонах, ми бачимо те, що бачимо. Хтось називає це цирком, хтось виставою, хтось чим. А хтось Шипіном, неважливо. Я хочу знати твою думку. Тим більше, що ти людина, я просто ж пам'ятаю, що ти ніколи не був таким, знаєш, фанатом Порошенка. Я і не є фанатом Порошенка. І ось просто, я пам'ятаю, що ти, коли там щось, влада нова прийшла, ти щось їм там які поради корисні давав. Там, Вони щось... нічого не хотіли слухати. Давав, але це той самий момент, коли не в коня корм. Взагалі чи щось... Взагалі. Я намагався пояснювати, що треба робити в ПАРЄ – 0. А що треба робити по боротьбі з корупцією – 0. Допомагати в деяких питаннях. Ніхто нічого. Взагалі, вони ж, розумієш... Може, ти поганий сценарист просто? Ні, це, мабуть, прийшли такі необільшовики, і експертна оцінка їм не потрібна. Вони будують наш новий мір. Тобто зворотній відгук – це не те, що потрібно сучасній владі? Ні, це не те, що потрібно взагалі команді Зеленському особисто. Дивись, питання в тому, що я також так само критикував Порошенко і теж саме підтримав, якщо він щось Ні, ти дуже сильно критикував. Так, я ж кажу ще раз, я критикую владу за помилки і за ті дії, які зменшують силу України. А це зменшує ось те, що ми зараз... Те, що зараз відбувається, це, вибач, ми можемо говорити про все, що завгодно, але це 100% не має ніякого відношення до верховенства права і справедливого правосуддя. А за якими ознаками ти так оцінюєш? Дивись. Є декілька моментів, але я хочу сказати про те, на що звернули увагу західні експерти. Угу. Перше. Коли виписується підозра колишньому президенту, то завжди у всіх країнах підписує генпрокурор України. Країни, не України, країни. Хто підписав підозру Порошенку? Здається, заступник. І навіть не перший, і навіть не другий, і навіть не третій. 6-й заступник генпрокурора, пан Симоненко. Про нього взагалі раніше ніхто не чув. Я не буду здивований, якщо його призначили 6-м заступником, а саме для того, щоб він підписав. Більше того, на наступний день після того, як він підписав, це звернули увагу європейці. Пані Венедиктова знову вийшла на роботу. Потім її не було, треба щось нове, і знову вона пішла, і знов Симоненко підписує. Що це? А вона мовчки поводиться. Мовчки вона взагалі каже, я в цей день була у відпустці. Саме в цей день. Кожного разу. Про що це каже? Про те, що вона розуміє, що це неправові дії, і за них треба буде відповідати. Саме тому вона перекладає цю відповідальність на Симоненко. Чому, я не знаю, він погоджується, чому він погоджується. Ні. Дивись, в нас є історія, колись мені Сергій Власенко розповідав, як він приїхав до Юлії Володимирівни Тимошенко. Угу. Це права рука Тимошенка. А вона була тоді у в'язниці, в колонії. Він приїхав, а його не пускають. Каже, я народний депутат. Ви не можете мене пустити. Більше того, от документи, все. Ні, все. Чому? Тому що зараз наша влада, сказав йому керівник того закладу пенітенціарного. І тоді йому Власенко сказав, ваша влада буде не завжди. Ви розумієте, що ви будете відповідати? Той заржав. Після того, як влада змінилася, він отримав вирок і сів за грати. Не вірю, правда? Да, це історія правдива. Більше того, це диво для України. Вони були Ні, це не диво.
Це була історія, яку Сергій Власенко довів. А, він сам довів. Він принципово вів її, він довів її до фіналу. А як ти думаєш, Порошенко теж так планує? Дивіться, мені цікаво не те, що Порошенко чи хтось інший. Я кажу про те, що Венедиктова розуміє, що може бути відповідальність. Що життя не закінчується ні за 2 роки, ні за... Тому вона дає, будь ласка, порушуйте, але не я буду підписувати це. Це перша історія. А таким чином, правда, можна там сказати, що я не до чого? Вона ж все одно генеральний прокурор. Ні, з точки зору закону вона не підписувала цей документ. Тобто вона... Відповідальність на підписанті. Виключно. Так. Тому і хто підписує. Ні, я не знав, я просто уточнюю. Саме тому. Друге, дивись, ми всі розуміємо, що звинувачивши його у держзраді Порошенка, Зеленський каже про те, що зрадник воював з Путіним, то може тоді не треба було воювати. Зрадник захищав Донбас, то може не треба було захищати. Він зрадник одночасно з Медведчуком. Тут ось яка паралель. Ні, тут інше питання. З Медведчуком це його зв'язують, намагаються електорально, щоб його замарити. Я розумію це. З точки зору технології все зрозуміло. Але питання в іншому. Ми бачимо, що відбувається насправді. Коли ми бачимо, що роблять шоу, саме шоу, на жаль, зараз обидві сторони роблять шоу, то ми бачимо, що переграє в цьому саме Порошенко. Він виграє на 100%. Він сказав, я прилічу, він прилітає. Його намагаються щось затримати, забрати паспорт. Він іде буром і показує. Дивіться, порушують закон, навіть в аеропорту, забираючи в мене паспорт і не даючи зайти на територію України. Взагалі, навіщо це робити? Ти розумієш? Це безглуздя. Я не розумію, навіщо так робити. Далі, вони приїжджають в суд, суддя не виходить, потім з'ясовується, що були процесуальні порушення, як завжди. Там велика кількість питань. Але, знаєш, для мене головне питання, це коли ми бачили цю підозру, коли президент Порошенко зібрав в 21-му році засідання РНБО, вони писали на колінці. Таке не пишеться. Це вже не помилки. А потім він допомагав спецслужбам Російської Федерації працювати проти своєї країни. Проти Росії? Орден за це і тим, хто в службі був. Стилістично навіть тут. Це взагалі. Але я зроблю інколи такі речі. Я спілкуюся з суддями ЄСПЛ, Європейського суду прав людини. Я запитав їх, що я можу сказати? Якщо перерахувати всі процесуальні порушення, які там є, то Порошенко виграє суд в ЄСПЛ. І це мені відповіли дві судді. А після того я все зрозумів. Нікого не цікавить процес. Намагаються зробити шоу. Зеленський хоче підняти свій рейтинг. Все. Його верховенство права не цікавить. Дивись, зранку все це відбувається. Хтось чув Зеленського? Хтось чув його відношення до того? Хтось чув, щоб він пояснив, що хлопці... Дивись, є реакція, не його особисто, але є. Слуга народу закликає нардепів Порошенка не брати участі у політичних виставах. Ні, почекай. Ми ж кажемо про те, що розмовляється. Але потім ми бачимо інше. Потім починаються заяви, що хтось повинен перестати вживати наркотики, хтось ще щось. Питання в тому, що якщо це розраховано на внутрішню історію, це заходить, це працює. Але на нас дивиться і за кордоном. Ось це головне. І на нас дивиться, як? Я поясню. Той же самий Путін, він хто завгодно. Мерзотник, взагалі там покидьок, злочинець. Але він не дурак. І він через свої канали інформаційні закидує ці сюжети на захід. Не особисто він, ви розумієте, але його служби. На західні ЗМІ. І далі показують, подивіться, що в них відбувається. Колапс власті, безвладдя взагалі. Та треба туди взагалі заводити миротворців. Ми готові бути тим самим миротворцем. Бачите, ми в Казахстані все привели в порядок. І вже виходимо. І вони хочуть саме, щоб почався колапс кінцевий. А так стається, що Зеленський Путіну в цьому допомагає саме зараз. Мене це дивує. Я поясню чому. У нас на кордоні майже 200 тисяч стоїть російських вояків. Техніка, зброя, ракети. І це по всьому периметру. Що робить цей час Зеленський? Їде до Буковеля, а потім зникає, десь відпочиває. Я вибачаюсь. Це нормально? Потім.
З'ясовується ситуація, що зараз суспільство знов розколюється. На тих, хто за Порошенка, хто за Зеленського. Це виглядає абсолютно штучно. Абсолютно Я штучно. кажу це. На тлі війни це Я просто кажу, штучно. а він що каже? Давайте розбиратися. А давайте по-іншому. Давайте зараз розберемося зі всіма зовнішніми нашими ворогами, об'єднаємося, а потім розбирайтесь, хай вам грець. Це здоровий глузд. Це Так. всі здорові люди Але таке Зеленський кажуть. робить інакше. І от це каже про те, що його не цікавить майбутнє, його не цікавить, як це буде. Він хоче рейтинг отримати, зріст рейтингу на тлі цієї історії, якось помститися Порошенку, якогось він чогось ненавидить. Я дійсно вже не розумію. Ну все, він президент. Вже 3 роки він президент. Чого його це бентежить? Не можу зрозуміти. І третє, він починає боротися з опозицією, так, як це робив колись Янукович, а інколи навіть перепльовує його. Бо я сьогодні, коли їхав, я дивився канал «Зрада». Це новий якийсь канал? Так, це новий канал, Канал який... просто зрада навколо, тому я... Раніше це був канал «Рада», і він висвітлював роботу Верховної Ради. Це були засідання, комітети. Інколи приходили депутати, і я теж, як опозиційний депутат, теж приходив на цей канал. І я А спілкувався. мені чомусь здавалося, там виключно трансляції були, ні? 90%. О. Але зараз це пропагандистський канал на кшталт РТР або якогось там НТВ чи... Ось ти зараз українських журналістів ображаєш. Ось Я кажу, як є. Це не українські журналісти, тому що коли я бачу те, що... Там є декілька порядних людей, я вважаю, що вони рано чи пізно підуть звідси. Тому що навіть зараз, коли дуже важко знайти роботу, підуть, тому що там не може працювати порядна людина. Те, що я зараз бачу, це ганебно. Я поясню чому. Я їду і бачу, як Порошенко обговорюють 2 людини. Ну, треба ж показувати різні точки зору, так? Тому обговорюють «Слуга народу» Веніславський і ще один «Слуга народу». Я забув, як його, з бородою. Цей рудий. Я вже не пам'ятаю їх прізвища, вибачте. Кемельчук. А де ж інша точка зору? А де інші люди? Ну, не хочете ви когось з БПП запрошувати? Там, з Солідарності? Запросіть когось з Батьківщини, з «Голосу», з ОПЗЖ навіть. Ну, ти знаєш, це цілком зрозуміло, навіть не для парламентського каналу. Ось просто ти, значить, перед тобою була людина, яка іншу точку зору має. Ти іншу точку зору маєш, так? І це нормально, це просто, я думаю, що так правильно. Так, треба збалансовано показувати. Більше того, кожен з нас має свою точку зору по деяких питаннях, але треба ж це баланс якось витримувати. А ми що бачимо? Одна точка зору, і потім Веніславський каже. Та він взагалі олігарх, і тому йому журналіст на каналі каже, Рада, ви не можете його називати олігархом, тому що ще нема визначення, що він олігарх, ще і час він є. внесений в реєстр. І тут Веніславський каже, та його внесуть. Все. Я хочу сказати, що це знов виграшна справа в ЄСПЛ. Тому що не може законотворець, представник влади казати так. Так може казати пересічний громадянин на вулиці. А, той злочинець, Таксист. той мерзотик, хто завгодно. Але представник влади не може, тому що його слово набагато вагоміше. І тут те ж саме. І коли вони таке собі дозволяють, в мене відчуття такого дуже неприємне. Ну, це, знаєш, цей дурний смак. Ось моя оцінка не політична. Моя оцінка того, що відбувається, це естетична. Це дурний смак. Від початку до кінця. Так, ти кажеш, і тут ти маєш рацію, що Порошенко теж грає в це шоу. Так, це шоу, виступи, виходи, входи там. Але тут треба сказати, що все ж таки не він це почав. Почекай, він використовує ситуацію, яку створив Зеленський для того, щоб паску зробити для Порошенка. В цьому куту він опинився не за своєю своїм бажанням. Але Зеленський зараз попав в ту саму пастку, яку він робив для Порошенка. Це взагалі дивно. Як? Хотів його перед Новим роком закрити. Давай відверто, ми ж всі розуміємо це. Прям закрити. Це треба було. Це електорально дуже сподобалось би тому електорату, який чекає, що Зеленський хоч щось зробить і нічого не робить. Хоч щось. А потім його би випустили. Там тиждень-два. Це працює. Це дійсно спрацювало би. Більше того, на жаль, це маніпулятивні технології, які людям подобаються. Але Порошенко це поламав. Технологічно. Потім він
отримав підтримку європейської спільноти, і це публічно. А він насправді отримав, чи це піар? Ні, дивись, я ж спілкуюся з деякими людьми. Так, тут просто потрібен третій зір. Да? Він дійсно отримав підтримку. Його зустрічі досягли мети, і позиція великої кількості проукраїнських європейських депутатів зараз на боці Порошенка. Я щось не бачу заяв від когось з європейців, щоб вони підтримували позицію Зеленського. Я думаю, не буде, бо це, знову ж таки, вони відчувають дурний присмак цього. Бачиш, є заяви відомих депутатів Європарламенту, а також особисто якихось парламентів європейських окремих. Є Європарламент, є європейські парламенти. Вони підтримують Порошенка. Але я не бачив жодної заяви на підтримку Зеленського. А як Америка? Якщо ти така людина, яка має... Вони балансують, їм зараз цікаве інше. Вони зараз в великих перемовинах. Тому що те, що ми зараз бачимо, що відбувається в Україні, щоб ви розуміли, для Америки це пазл. І цей пазл має назву Китай. І те, що відбувається в Україні, це відношення має до Китаю, Тайваню, Слухай, все так, як виявляється, усе дуже близько. Казахстан до Казахстану з Луганську, з Харкова, ближче, ніж з Харкова до Львову. Ну, для Львова це просто географічно. Це недалеко все. А там Китай. Питання в тому, що Сполучені Штати вирішують свої проблеми, ми вирішуємо свої проблеми. На жаль, ми створюємо свої проблеми. На жаль, замість того, щоб отримати рішення, ми створюємо нові проблеми і не маємо їх рішення. Що б я зараз порадив пану Зеленському? Ну, я знаю точно 100%, що він не скористується цією порадою. Але йому треба виходити і казати, що зараз важкі часи, які потребують непростих рішень. І він просить всіх об'єднатися заради того, щоб боронити країну від кацапів, від російських військ. Угу. Тому він зараз просить всі сторони об'єднуватись. Але для того йому ще треба щось робити. Йому треба зателефонувати на 100% своєму прокурору, ми ж пам'ятаємо цю заяву, сказати: Цюрюк. Вона у відпустці. Цюрюк. А вона дасть команду 6-му заступнику генпрокурору Симоненко, який зможе все відіграти. І там може як зайти, так і вийти. Більше того, розгляд справи можна перенести ще на місяць, на 2, на 3. І це буде позиція, не дуже потужна, але краще, ніж зараз. Угу. Бо зараз його заганяють в патову ситуацію. І він не може нічого зробити. Куди б він не пішов, він отримує мат. Його кого? Зеленського? Зеленського, так. Не Порошенко? Ні! Зеленський програв цю ситуацію вже. Вже програв? Дивись, навіть якщо Порошенка закривають зараз, по домашній арешт, може бути таке? По домашній арешт, так. Все іншого не може. Домашній арешт? Як Медведчука. Да, і далі вони хочуть зробити там, щоб вони були очна ставка, це буде транслюватися, ще щось. А далі буде дуже цікаво. Далі буде європейська спільнота, буде за цим наблюдати і казати, а що у вас взагалі відбувається? Що за ігри? Це перше. По-друге, Порошенко зможе казати: дивіться, замість того, щоб зараз ми об'єдналися і захищали країну, що він робить? Кожного дня будуть заяви в Верховній Раді. Кожного дня будуть лунати. Дивіться, на очільника опозиційної партії йде тиск проукраїнської, проєвропейської, який боронив Україну, який привіз Томос, який разом з парламентом 8-го скликання змог отримати для України безвіз. Хочу нагадати, це не особисте ви закріпили в Конституції шлях європейський. Це не особисте досягнення Порошенка, це досягнення і парламенту, абсолютно, і Порошенка разом. Тому велика історія. І тут Зеленському нема що дати. А що він дав? Допустимо, безвіз, а тут мільярд дерев. Без дороги. Я бачив, дороги? Є дороги. Дороги є, але така кількість скандалів, які на тлі цих дорог, коли замість того, щоб на лікування ковіду або вакцини, або кисню, без якого були в лікарні і люди гибли, клали дороги, потім труни везли по цих дорогах. Слухай, а по фінансуванню армії це правда чи наклеп, що так погано все з пальним, з фінансуванням? Як ти перевіряв цю інформацію? Дивись, давай так, я підтверджу те, що сказав заступник міністра,
а він це сказав в парламенті, Міністра оборони України, да. Там дійсно, м'яко кажучи, на 20% пального замість 100%, яке потрібно буде, 20%. А вчора я спілкувався з експертами, які займаються зараз мастилами, зброю треба змащувати. Угу. Так от потрібно, щоб було, наприклад, от стільки мастила, а закуплено от стільки. І дуже цікаво, що далі. Там є велика кількість запитань. Давай не будемо допомагати Не будемо. нашим ворогам отримувати інформацію. Але можу сказати, що те, що сказав заступник міністра оборони, що все погано там, там і там, це правда. Більше того, є проблеми з не тільки фінансуванням, взагалі з тим, як влада відносилась дуже довгий тривалий час до армії. І коли Таран був міністром, тільки Ледач не казав, що треба його знімати. Заміна на Резнікова – це непогана заміна. Але і Резнікову потрібен час. І він не є тут навіть фаховим експертом. головнокомандуючий авторитетний зараз людина. Залужний 100%. Я можу сказати. І Майк Міропольський, це головнокомандуючий воздушно-десантними, повітряно-десантними силами. Ти ж їх знаєш особисто. Я тому і кажу, да. Вони всі да. І в ССО зараз все гаразд. Питання в тому, що в нас була проблема в очільнику Міністерства оборони. В нас, наприклад, історія, чому ми не купили і досі катери британців, які ці давали ще майже 1,5 роки тому. Це саме тому, що він це гальмував, не давав це робити. А зараз ми не можемо зрозуміти, як же так сталося? У нас немає берегової оборони. Так погано. Треба запитати Тарана. Я не можу запитати. Його ж відрядження відправили. Він же тепер посол. Ти знаєш це? Де? На Мальті? Ні. Або у Сербії, або у Словенії. Я можу помилятися, але десь там. Там, де непогано відчувають представники руського світу. І проблема в цьому. Проблема. Тому що треба було не послом його відправляти, а проводити судове розслідування. Засідання. Це окрема історія, боляча історія. Я можу сказати про інше. Ще раз, спілкувався на тому тижні з нашими хлопцями. Мотивація знищувати російських покидьків на висоті. А потужність є, люди є, вміння є. Головне, щоб у владі не було страху перед кремлядями, і щоб вони не намагалися дивитися в очі Путіну, а віддавали наказ, щоб знищували ворога в будь-який момент. І готувалися до оборони. Оборону треба готуватися. На жаль, все показує до того, що така гаряча фаза війни буде продовжена. Слухай, ось ти сказав, що ніколи Зеленський не дослухається до твоєї поради. На жаль, так. Але я щось, знаєш, сижу, думаю, він міг би вийти з цієї ситуації, яка є патом, насправді, для нього. Дуже красиво. Він же прямого відношення не має до звинувачень. Прямого відношення не має до суду. Він може сказати, що люди, у нас у всіх тут багато що було, але ж ми зараз... І, знаєш, і тут вже і Порошенко прийде, і всі прийдуть, і ніхто не може відмовитися, коли голова держави збирає всі лідери в партії, може, крім проросійських, так, там, громадських організацій, ветеранських, якусь там, знаєш, таку Раду оборони зібрати, да? Таку політичну Раду оборони, громадську політичну раду. І очолити, як президент, він має на це повноваження і моральні теж. Да? Чому ти думаєш, що це неможливо? Розумієш, так сталося, що я з Зеленським спілкувався до того, як він став президентом. І він тоді вже в кварталі поводив себе трохи так, що, знаєте, є моя позиція, є неправильна. Але ті, хто не з кварталу, він тоді чув. А от коли він став президентом, стала тільки його позиція, а всі інші його не розуміють, і це вороги. Особисто цим користуються його оточення. Вони йому розповідають, бачите, це всі, хто проти вас, вони за Порошенка.
це порохоботи. Угу. Вони критикують не тому, що ми не праві, а тому, що Він платить. платить їм. Взагалі, якщо людина критикує Зеленського, це порохобот. Для них це такий маркер. А ти неважливо. порохобот для них? Для них і я порохобот, всі порохоботи. Тобто всі, хто не за, Так, всі, хто... Вони мають таку позицію. Є хто за Зеленського і порохоботи. Все. Угу. Я колись жартував на це, кажу, розумієте, от відверто. Я Порошенко критикував. Більше того, ми були ще там десь півроку тому на ефірі, я йому пригадав і казав, Петро Олексійович, а от пам'ятаєте про суддів, а от про це ваша міна. про це. Ви зараз отримуєте це. Тобто я йому це нагадав, я нічого це не правда, забув. на жаль. І для мене це не соромно казати, тому що треба було це робити. І я можу сказати більше, що ці ж саме судді будуть судити Зеленського. І він це не розуміє. Більше того, саме в нього є велика кількість зараз злочинів, за які його засудять. І навіть він цього не розуміє. І він залишить цю судову систему тому, хто прийде після нього. А той буде використовувати її по максимуму. Тобто ти певен, що реформувати не будуть? Ні. Серйозно? Навіщо? В нього телефонне право, я ж бачу, як це працює. Дивись, недавно компанія канадська, як вона, TUI Canada, яка під Нікополем розвернула сонячні станції. Вона гроші туди вклала. В 18-му році прийшла, потім Зеленський пообіцяв, що буде все гаразд. А потім Нікопольський феросплавний, який має відношення до Коломойського, їх намагався рейдернути. І так рейдернути, що вони до суддів приходили. Судді кажуть, ми не будемо це розглядати. Ми з цим зв'язувати не хочемо. Знаєш, ти згадав це прізвище. Я зараз. Я хочу, щоб ти пояснив. І все. І вони пішли звідси. Розумієш? А чому? Тому що дуже важко комусь суддів приймати рішення, якщо він знає, що може зателефонувати або дати гроші. Угу. Так от буде теж саме. І зараз це залишається. І буде так само, поки не прийде та людина. Тобто навички залишаються. Так! Мені один суддя сказав, що в Україні був один момент, коли 4 місяці судді в жодному суді не брали гроші і судили як треба. Це був єдиний раз за всю історію України. Коли? Після першого помаранчевого майдану. Угу. 4 місяці судді сиділи і чекали, що їх прийдуть і будуть... Люструвати. Та ні, садити. Угу. Всі боялися брати хоч щось. 4 місяці. Я кажу відверто, це всі знають. Але потім переконалися, що нічого не буде. А потім прийшли і підняли ставки на 30%. То чому? Я говорю, чому на 30%? А тому що 4 місяці нічого не отримували, треба ж було компенсувати. Я кажу, ви що, жартуєте зараз? Говорить, Бориславе, ви не розумієте, як працює судова система. Це велика ієрархія. Я говорю, гаразд. А чесні судді є? І мені кажуть, є. Але їх не люблять самі судді інші. Тому що вони заважають працювати в системі. Білі ворони, так. Так, але й чесні є. От, наприклад, є Аркадій Бущенко, Верховного судді. Є інші. Є судді. Я сам і їх мав дуже честь не знати. люблять. Не люблять. Так от я хочу сказати, що змінити систему можна. Бажання треба. Чи хоче Зеленський? Ні. Чи треба для того докази? Є один, дуже непоганий. Ми пам'ятаємо невідкладний законопроект Зеленського про знищення ОАКСу з суддєю Вовком. Пам'ятаємо? Пройшло навіть перше рішення, перше голосування. Все проголосували. Перше читання закінчилось. За нього проголосували. Треба виносити в зал і голосувати. 0. Не виносять, не голосують. І Вовк приймає всі ті рішення, які потрібні Зеленському. Слухай, відбувається щось дивне ще стосовно цієї персони, яку ти згадав, це пан Коломойський. Ніби, знаєш, так спостерігаючи, я не профі, я не фахівець з політичної аналітики української, це тобі краще знати. Але ось в Ахметова проблеми. Він почав воювати, там, вони кажуть так, Зеленським. Не воюють, що проблеми в Порошенка з Зеленським. Де ж воюють? З Зеленським проблеми, там, щось у багатьох там ще людей. Але єдина людина, яка мовчить, і здається, що в ній немає проблем. При тому, що це єдина людина, яка знаходиться під справжніми американськими санкціями. Да. Що відбувається? Партнерів не покарають. Тобто він має абсолютну недоторканність.
він має вплив. І він, коли кажуть, що він приймає всі рішення, ну це неправда. Угу. Але коли кажуть, що він впливає на прийняття рішень і має владу в країні, це правда. А який масштаб цієї влади? Який? Знаєш, я б мов сказати, там майже безмежний, ну, в рамках України безмежний. Ну, знаєш, здається, що для пана Коломойського це остання, це його така персональна Венесуела. Знаєш? Тобто він ніде більше цього Мадуро не буде. Дивись. Ну, не Мадуро, там, неважливо, як ти називаєш. Треба запитати про це справжніх коломойськознавців. А це хто? Ой, у нас є там експерти, які, знаєш, там хтось по Порошенку експерт, хтось по Коломойському, хтось по Вінчуку, хтось по Ахметову, кожен по-своєму. Але що я можу сказати? Дивіться, він не може виїхати з України. Я про те й кажу. Перше. По-друге, він розуміє, що якщо Зеленський закінчить свій термін... За ним можуть прийти. Ні. Слово «може» тут зайве. Тобто ти пан чи пропав. Так. По-третє, він використовує всі можливі варіанти для того, щоб... Тобто для нього це бій за життя чи смерть? Так. І це... Ну, за свободу чи не свободу? Ні. Да. Дивись, Ігор Валерійович – людина вкрай азартна. Він грає, це велика гра для нього. А хто залучений до цієї гри? Може росіяни, може Кремль, може західний якийсь... Ще раз кажу, я ж не коломойськознавець. Це треба запитувати тих, хто експерт. Я можу сказати одне, що 100% є люди в Офісі Президента, в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, ми знаємо велику кількість людей, які працюють не з Коломойським, на Коломойського. Угу. І в парламенті Зеленський, так само. Так, 100%. І Зеленський показує, що Коломойський поза його війною зі всіма. Ну, тому що так, він outstanding man, як то кажуть, знаєш, просто... Дивіться, чи мав Коломойський відношення, наприклад, до Центренерго? Да, він його доїв майже 1,5 роки. А що робив Зеленський в цей час? Мовчав. Чи має відношення Коломойський до інших проєктів? Так. Але це фігура замовчення просто. Ні, а що йому треба? Що ти хочеш? Він сказав, так, це мій партнер, чи так, ну це не мій партнер, але я його не можу чіпати. Ну якщо влада декларує боротьбу з олігархами... Це не війна з олігархами, ми ж знаємо про це. Війна з олігархами – це робота через антимонопольний комітет, це робота через правоохоронні органи, НАБУ, САП і ДБР. Все. І це більше нічого не треба. Яка війна з олігархами? Коли в Сполучених Штатах боролися з магнатами, ми пам'ятаємо цей період, це на початку минулого століття. Що було? Вводили антитрастові закони. І розтягували компанії. І було ультимативно. І все. А ти знаєш, коли останні рази змінювали законодавство антитрастове в Сполучених Штатах? Ні. На початку 60-х років минулого століття. Я це вивчав. Ну, воно дуже жорстке, здається. Дивись, вони еволюціонували. Чому? Тому що люди намагалися знайти якісь лазійки, а держава це знищувала. Що в нас відбувається? В нас відбувається, Україна йде своїм шляхом. Ми зробимо реєстр олігархів і будемо вносити туди всіх олігархів, які не подобаються Зеленському. У нас, згідно цьому закону, десь 2-3 сотні олігархів з'явиться. Та ладно. Ну, це визначення... Ну, олігарх це впливова на політику людина. Це визначення ГНЕУ. Головного научно-експертного управління Верховної Ради. Це інституція, якою довіряють всі. Більше того, це представники Венеціанки підтверджують. Угу. Тому... Тобто гумовий закон такий. Це так, от ти олігарх, а ти ні. А от ти можеш стати олігархом. Хочеш стати олігархом? Не хочу. Дай долю. Кому? От тому він буде... Це наш представник, це такий смотрящий. Ну, так працює це. Ну, так це працює, тобто на жаль, буде в Україні. торгівля тавром цим олігархам, так? Це пугалка. Дивись, я хочу пояснити тобі, як це працює. Дійсно, як це працює. Ти маєш великий бізнес. Тобі потрібні кредити. В Україні кредити брати – це себе не поважати, тому що такі відсотки, що виплатити неможливо, і треба, щоб виплатити, треба займатися або наркотиками, або зброєю, або великим крадівництвом. Щось таке. Більше ти так не заробиш. Тому, що робиться? Йдеться в Європу, і там береться, максимум по 5%, максимум. 5% це взагалі мало хто бере. Значно менше беруть. Тому, або там ще такі нічні овердрафти треба, там десь невеликі суми. Це взагалі значно менше. Про що я кажу? Про те, що
Ти йдеш в Європу, тобі кажуть, ви знаєте, ви в якомусь незрозумілому санкційному списку, тому поки ви не отримаєте це. І навіть розбиратися... Ні, ви розберіться там, а потім ми між собою, з'ясуємо. ага. Тому що це дуже важко для європейців. Тобто легко створити великі проблеми. А якщо у вас, наприклад, там 2-3 молокозавода, місцева газета, і ви спонсоруєте якусь маленьку партію, яка може бути ваша підконтрольна, або вам дійсно симпатична, тому що вони підтримують українські якісь там наративи. Угу. Ну, таке може бути теж. Наприклад, Томаш Фіала, який підтримує публічно «Голос», давав гроші, який володіє «Нове время» і «Українська правда», радіо «Нове время». А його можна вважати олігархом? Та він і повинен мати активів на 80 мільйонів доларів. А він телебачення не має? А і там не прописано. Не прописано. Там ЗМІ прописано. Він має і радіо, і ЗМІ. Він олігарх. Він може сказати, я не втручаюся в редакційну політику НВ, в редакційну політику Української правди. Казати все одне, це може казати хто завгодно. Визначати буде це не якесь експертне середовище, а особисто Зеленський. Не суд. Ні, так це ж в законі ж виписано. Це буде Зеленський через РНБО. Він є головою РНБО, він скликає РНБО, він дає їм накази. Вони ж інколи отримують бумаги, вони це саме визнавали, це Разумков казав. Чому отримуємо? І Аваков казав. Отримували документи, і хотіли, щоб ми голосували, не читаючи їх. Угу. Ну так само, як тут. Скажи, будь ласка, Авакова ти згадав. Яка зараз позиція Арсена Авакова? Він не підтримує Порошенка. Він постить фоточки в Інстаграмі, і його дописувачі намагаються зрозуміти, про що це. Але ж він дав пару, здається, великих інтерв'ю, таких розлогих, дуже некомпліментарних до Зеленського. Ну, це правда. А що ти думаєш, він його полюбляє? Зеленський... Я просто пам'ятаю, коли Зеленський неймовірно, якісно створює собі ворогів. Ось я про це і кажу. Що цей принцип «всі, хто не мій друг, мій ворог», він політично програшний, бо політично мудрий шлях – це хто не ворог, то мій потенційний союзник. Але Зеленський... Дивіться, одного з римських легіонів був такий девіз. Ми не створюємо собі ворогів, ми шукаємо друзів. Вороги призначають себе самі. Так. А тут Зеленський інакше міркує. Він каже, ви вороги. Чому? Я так вважаю. Наприклад, ви зі мною не погоджуєтесь. Або у вас інакша точка зору. На жаль, Зеленський – це такий неокомсомолець. Він знає, що є курс партії, він хоче, щоб всі погоджувалися цим курсом. Ну так сталося. А ти пам'ятаєш, давай згадаємо часи Порошенка. Так. Там теж був розрив з Аваковим. Він його не звільнив, але розрив був. Дивіться, там і розрив з Яценюком був. Так. Там всі... Питання в тому, що... Тобто він теж певним чином будував опозицію собі. Порошенко? Ні. Він розумів, що якщо він всіх звільнить, весь негатив піде на нього. Ага. Тому він залишив Народний фронт, з ним була коаліція, ти ж пам'ятаєш, і спікер був теж від Народного фронту, Андрій Парубій. Тому він залишив... Ну, тобто була коаліція без любві, але це вимушена, це політична коаліція. Угу. А що відбувається зараз? Всюди Зеленський. Це його люди. Ну, арифметично йому коаліція не потрібна. Коаліція потрібна завжди, коли ти розумієш, що негатив треба з кимось ділити. Угу. А тут інакша ситуація. Він байдужий до того, що є негатив. Це проблема людей. Вони повинні його любити. Він так вважає. Хто повинен любити? Люди повинні. Зеленський прийшов з акторства. Він актор, дійсно. Людина оплесків, так? Так, овацій. І він їх чекає. І коли він їх не отримує, його це роздражає. Ну це політика, це не сцена. А він хоче, щоб його любили. Скажи, чим закінчиться цей вистава, шоу? На мій погляд, ганебне просто явище на очах і Заходу, і наших людей на окупованих територіях, які просто не розуміють, що тут відбувається під загрозою. Ти про Порошенка історію? Ні, про історію Порошенка, да. Чим це продовжується? Не закінчиться, поки я бачу, що Порошенка електорально і інформаційно виграє. Це 5-0, 6-0. Я вважаю взагалі, що Зеленський повинен виписати премію тим, хто дав йому таку пораду з такою історією. Зеленський премію? Так, повинен виписати. Я поясню, чому.
Тому що він повинен цією премією їх нагородити. І це премія звільнення. Це маєш. Так, це найкраще. Тому що ті, хто таку безглуздість йому запропонували, і його взагалі оточують, такі. В тебе є здогадки, хто спонукає Я знаю, на цей хто це шлях? зробив, тому не буду казати, тому що зразу зрозуміють, звідки в мене інформація. Більше Ти того, хитрий такий. десь у Зеленського це знають, у Петра Олексійовича це знають, у Юлії Володимирівні це теж знають. Це знають всі в Верховній Раді. Всі знають. Взагалі, знаєш, в Україні, як то Секрет кажуть, Полішинеля. Да. Таке життя. Але ніхто публічно не каже, тому що всі розуміють, хто з ким спілкується. І ніхто не хоче давати свої джерела. От знаєш, я ще недавно повідомив там була інформація про те, що новий факап влади. Знаєш, що робила влада? Вони дали завдання СБУ подивитися, хто біля мого телефону був останні 2 тижні. Там з деяких людей, щоб з'ясувати, хто дав мені цю інформацію. І коли мені про це повідомили, більше того, людина засняла це відео, як це дивляться чи по комп'ютеру, все. Да, і говорить, ти бачиш, Береза, вони і досі шукають твоїх інформаторів. А так сталося, що велика кількість людей вже на дух не переносять ні Зеленського, ні його поплічників. Вони дійсно хочуть, щоб все змінилося. Не тому, що вони хочуть, щоб Порошенко повернувся. Ні. Тобто це не від любові до Порошенка конкретно? Вони не люблять Порошенка так. Вони хочуть, щоб в Україні щось змінилося. Вони розуміють, що в нас немає ніякого майбутнього. Ми не розвиваємося. Я не хочу поразки, я не хочу ганьби для країни. І так всі хочуть все ж таки, щоб щось змінилося. Більше того, велика кількість людей хоче, щоб Україну розбудовували, а не закопували. І от зараз я коли з людьми спілкуюся, вони кажуть, от дивись, це теж інформація така дуже цікава. Говорить, вони взяли зараз Ростіка Шурму, це мені каже людина, яка працює в офісі, Ростіка Шурму. Ростислав Шурма. Я не знаю. Це людина, яка має відношення до ОПЗЖ, це яка людина Запоріжжя, його дуже не люблять, там велика кількість. Але він дуже компетентний менеджер. І він фахова людина. Він зараз працює. Показує свої такі найкращі якості. Він дійсно там фахівець. Знаєш, що саме цікаво? Це не подобається Єрмаку. Тому що, дивіться, я просто розповідаю, що Всі свої джерела зілєш зараз. Та хай йому грець. Це вони не знають від свідки. І Єрмак хоче позбутися ще раз зараз Шурми, тому що він бачив в ньому конкурента, як він колись змінив Богдана. Він вважає, що Шурма може змінити його. І це дивовижна історія. Вони б'ються за владу замість того, щоб битися за Україну. От що відбувається. Дуже недоречний час. Завжди недоречно битися за владу. Зараз найнедоречніше. Дуже недоречно завжди битися за владу, коли є під загрозою майбутнє держави. Я можу сказати про одне. От в Ізраїлі зараз, який я дуже часто приводжу як приклад, йде процес над минулим прем'єр-міністром. Так. Бібі Нетаньяху. Так. І ми знаємо, що там йому пропонують домовитися зі слідством, щоб це пройшло без всього. Він одне хоче, прокурори хочуть інше. Торг іде. Але колишній голова Багац, це Верховного суду Ізраїлю, прийшов до інспектора публічно пояснювати йому і аргументувати, чому треба підтримати Бібі Нетаньяху, тому що той зробив велику кількість справ для того, щоб захистити Ізраїль та зробити його більш міцною державою. Він повинен відповідати за своє, але не зараз. Тобто це зважується. Так, вони розуміють. Сенс, наслідки для держави, саме для держави. І вони не дивляться зараз так на рейтинги. Це по владі вдарить. Якщо вони з ним домовляться, то вдарить. Але вони розуміють, що краще це вдарить по владі, ніж по державі. Про обороноздатності і самій державі. І от це показує прагматичний підхід. Вони дивляться на майбутнє, тому що вони розуміють, політики будуть змінюватись, а держава повинна залишатися. Чому в нас не так? Чому про державу в нас в останню чергу? Тому що, на жаль, і досі актуальні слова Михайла Грушевського, які він сказав більше ніж 100 років тому.
Україною керують, на жаль, ті, кому Україна не потрібна. Це був перший президент України. Останнє запитання, ми вже весь час перебрали, але все ж таки Вибач. хочу, ні, це навпаки круто. Як ти думаєш, наскільки великий шанс втратити країну, як 100 років тому? Якщо політичні еліти країни не зможуть досягти порозуміння, якщо влада не схаменеться і не зупиниться в своїх діях, я кажу відверто, якщо розбрат і далі буде панувати в суспільстві, то це може статися. Є дійсно така небезпека. Росіяни дуже ретельно працюють в цьому напрямку. Вони вкладають в це великі гроші, час та сили. І це не завжди військова агресія. Це інформаційна війна, це тактично-політична гра, це купівля українських політиків. Це велика проблема. Тому я можу сказати таку річ, що, знаєш, євреї дуже часто розповідають про те, чому був знищений перший храм, а чому другий храм. Бо другий храм був знищений, вважається Богом, за те, що почався розбрат. Угу. І це треба розуміти. За розбрат дуже часто нас карають. 100 років тому було саме так. Тому зараз треба все ж таки об'єднуватись. І я про це кажу. Я готовий об'єднуватись зі всіма, хто хоче бачити Україну незалежною, суверенною, вільною, демократичною, проєвропейською. Я не хочу, щоб тут панувала Московія. Я не хочу, щоб тут був тоталітарний режим. Я не хочу, щоб Україна скатувалася в якусь незрозумілу помийну яму Кремля. Я хочу, щоб ми розбудовували ту країну, з якою б наші діти не хотіли їхати. Ну, маю погодитися з тобою. Дякую Бориславу Березі за те, що прийшов. Дякую вам, що дивитеся ТР, що допомагаєте нам з допомогою платформи Patreon чи в інший спосіб будь-який. Ваша підтримка важлива. Зараз Україна дійсно переживає складні часи, але я все ж таки надіюся, що цей морок пройде, бо спостерігати за тим, що відбувається просто зараз, просто сьогодні, недалеко від нашої студії, там декілька кілометрів, це ганьба, і цього не має бути. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде.